Субсидія на придбання твердого палива. Уряд додатково виділив понад 359 мільйонів гривень допомоги населенню на придбання твердого палива та скрапленого газу. Така субсидія оформлюється так само, як і звичайна житлова субсидія. Допомога надається незалежно від площі житла і виплачується один раз на рік, повідомляють у Департаменті інформації та комунікацій з громадськістю секретаріату Кабінету міністрів України.